У Хмельницькому розпочалась підготовка до святкування Дня міста. Згідно із рішенням виконкому, створено оргкомітет, до складу якого ввійшли начальники усіх відділів та управлінь, голови квартальних комітетів самоорганізації населення. На першому засіданні обговорили попередньо запропоновані заходи. І, як завжди, святкування не обмежиться двома днями. Традиційно це останні вихідні вересня. Впродовж першого місяця осені життя обласного центру вируватиме наповну. Для цього заплановані фестивалі, конкурси, змагання, краєзнавчі уроки-лекції, виставки. Проведуть у місті міжнародний фестиваль танцю, який об'єднає колективи з усіх куточків України та ближнього зарубіжжя. Серед новинок – фестиваль хорової музики. Сам же день народження Хмельницького ознаменується не менш насиченою програмою. Уже традиційно на вулицях міста вируватимуть ярмарки, виступи творчих колективів, проскурівський вернісаж і тетралізована хода. На прохання хмельничан маршрут ходи зроблять довшим – від Укрсоцбанку до стадіону Поділля.